25 жовтня на календарі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Сесійні питання, депутатські рішення, оновлений стадіон, велика реконструкція, берегти природу, екологічні проблеми, ярмарок здоров'я, обирали сімейних лікарів, відкрита екскурсія, цікаві місця Закарпаття. Упродовж минулої доби, 24 жовтня, російські окупанти 14 разів відкривали вогонь по позиціях українських військ. При цьому ворог два рази застосував озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. Про це повідомляє прес-центр штабу ООС. Вогневого впливу з мінометів 82-го калібру зазнали захисники Павлополя та Гнутового, а по позиціях в районі Піски ворог стріляв з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. Український режисер та політичний в'язень Кремля Олег Сенцов у четвер став лауреатом премії Сахарова. Про це повідомив у твіттер брюссельський кореспондент Радіо Свободи Рікард Юзвяк. Церемонія нагородження відбудеться в Страсбурзі 12 грудня. Премія Сахарова за свободу думки вручається за досягнення в таких сферах, як захист прав людини, розвиток демократії, відстоювання верховенства права, повага до міжнародного законодавства, захист прав меншин. Нагадаю, Олег Сенцов перебуває в управній колонії на півночі Росії. 14 травня він оголосив безстрокове голодування з вимогою звільнити усіх українських політв'язнів, які перебувають в Росії і Криму. Ну і далі ще одна інформація, яка, можливо, вас зацікавить. Нардепи від Закарпаття закликали Кабмін заборонити імпорт транспортних засобів із Росії. Депутатський запит до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана спрямували народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Патьовка. Як повідомив один із співавторів запиту Роберт Горват, у парламенті триває підготовка до другого читання законопроєктів 8487 та 8488, що покликані врегулювати ситуацію із везенням та використанням на території України вживаних авто на іноземній реєстрації. Чимало з тих пропозицій, що надійшли до згаданих проєктів, стосуються, поміж іншого, підвищення ставок акцизного податку на імпорт легкових транспортних засобів із Росії. Далі цитую, ми з Василем Петьовкою та Валерієм Лунченком вважаємо, що потрібно не обмежувати, а повністю заборонити імпорт транспортних засобів з країни-агресора. А тому звернулися до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з пропозицією внести транспортні засоби, що походять з країни-агресора, до переліку товарів, які є забороненими до ввезення на митну територію України. Ми з колегами вважаємо такі дії доречними та логічними у нинішніх умовах, пояснив Роберт Горват. Окрім того, народні депутати звернули увагу голови уряду на необхідності продовжити дію постанов Кабміну про ставки ввізного мита стосовно товарів, що походять з Російської Федерації, та про заборону ввезення на митну територію України товарів, що походять з Російської Федерації. Ці постанови втратять чинність уже з 1 січня 2019 року. На нашу думку, їх дія повинна бути продовжена, пояснив Роберт Горват. У Мукачеві облаштують ще дві паркові зони. Про це йшлося на сесії Мукачевської міської ради. Також на засіданні передбачили кошти і на оновлення матеріально-технічної бази медзакладів. Ну а центр первинної медико-санітарної допомоги заплановано перенести в будівлю колишньої залізничної лікарні. Більше про ухвалені рішення дивіться у сюжеті. Чергову сесію Мукачевської міської ради традиційно розпочали з гімну України та Мукачева. На розгляд цього разу винесли 36 питань. За присутності 29 депутатів перейшли до голосування. Усі питання, що винесли на сесії, депутати погодили більшістю голосів. А це звіти начальників установ, встановлення меж землекористування, внесення змін до міського бюджету та інші сфери життєдіяльності мукачевців. Вашого затвердження даний проект рішення, який передбачає зміну в частині фінансування даної програми, а саме збільшення видатків на 3 993 552 гривні. Просимо внести зміни до програми. Прикинути нам кошти з придбання матеріалів спортивного обладнання та інвентарю на участь у даних заходах. Серед тем, які викликали питання та обговорення, це проходження призову до армії. Нагадаю вам, що з 25 по 29 вересня на базі нашої військової частини 1556 проходили збори в роту охорони Мукачевського МК. На даний час призвано з міста 8 чоловік, з району чуть трохи більше 23.
Картина дуже плачевна. Ми на даний час на жовтень повинні було поставити 62 чоловіка, поки поставили 31. Ви вживаєте всіх прийнятих заходів з тим, щоб досягнути відповідного завдання і плану, який вам доведений. Тобто, приводом, коли це доводиться відкриття кримінальних проваджень, під таким брутальною зупинкою дітей призовного віку і руками представників Національної поліції у цивільній формі, які прямо заштовхуються в автомобільний транспорт і негайно доставляються до роботи медичних комісій з безпосереднім врученням повісток щодо призову вже наступного дня. Такі дії військовий комісар пояснив тим, що у розшуку наразі знаходяться більше 2000 чоловік. Поліція має право зупиняти і з'ясовувати особу людини в трьох випадках. Перше, як злочинця. Друге, якщо він цей злочин намагається совершити. І в третьому випадку, якщо він проти нього порушена адміністративна або кримінальна справа. Також чимало питань виникло й до начальника міського господарства В'ячеслава Гасенця. Зокрема, що буде з алеєю Троян та лежачими поліцейськими у мікрорайоні Росфигово? Офіційно посадовець заявив, що на місці Трояндової алеї буде паркова зона. Значить, там буде паркова зона дерева, так? Так. А які? Там буде павловія. Нагадаємо, після того, як журналісти М-студіо оприлюднили інформацію про те, що алея Троянд викорчувана, наступного дня на окремих інтернет-порталах опублікували коментар начальника УМГ пана Гасенця, що нібито там знову висадять троянди. На сесії вже прозвучало, що там буде новий парк. То що буде насправді на місці колишньої алеї Троянд? Версій від влади є кілька. А от щодо лежачих поліцейських, то, як зазначив начальник міського господарства, то їх демонтували ще кілька тижнів тому, аби поставити нові. Наостанок роботи чергової сесії Мукачівської ради депутати погодили звернення до президента України про збільшення ціни на газ та попрощались до наступної позачергової сесії, яка відбудеться вже завтра, 26 жовтня. 10 питань порядку денного розглянули на сесії Мукачівської районної ради. Зокрема, розподілили кошти з районного бюджету. Також депутати направили звернення до президента з проханням скасувати підняття тарифів на газ. Звернули увагу і на відсутність голови РДА. 25 жовтня відбулося засідання 13-ї сесії районної ради 7-го скликання. Розпочали засідання з хвилини мовчання за загиблим в зоні АТО закарпатським бійцем Олександром Уром. Депутати розглянули 10 питань, серед них основне – розподіл коштів з бюджету району. У зв'язку з тим, що перевиконання воно у нас було за 9 місяців, за вересень місяць, ми десь 3 мільйони 318 тисяч у нас було коштів зароблено. І тому нам необхідно було ці кошти практично розділити. Це основне питання, на яке ми сьогодні збирали сесію. Голова районної ради каже, рішення про розподіл коштів з районного бюджету прийняли одноголосно. На заробітну плату сільським радам не вистачало, ми виділили 1 190 000. І інші питання, які необхідні було, це і у освіті видано 1 205 000, також, крім того, на такі десь маленькі, якісь, кажуть, нюанси, де нам треба було це закрити. Також на сесії була внесена пропозиція про звернення депутатів Мукачівської районної ради до президента України щодо підняття тарифів на газ. Мною була внесена пропозиція про звернення до президента Порошенка Петра Олексійовича з таким текстом, щоб він негайно скасував постанову Кабінету міністрів від 19 жовтня 2018 року на підвищення ціни на газ для населення. На засідання з'явився і голова районної державної адміністрації Сергій Гайдай. Зареєструвався і одразу з невідомих причин пішов. Ну, він був на початку, бачив, він заходив і чомусь вийшов, я не знав, не казав, не пояснював, то його право бути або не бути. Зареєструвався, але не був.
З достовірних джерел журналістам М-студіо стало відомо про те, що Служба безпеки України позбавила доступу голову Мукачівської РДА Сергія Гайдая до державної таємниці, що простими словами означає ймовірне звільнення з посади державного службовця. Законом передбачений цілий ряд пунктів, який передбачає позбавлення доступу до державної таємниці. Ми намагалися отримати коментар щодо цієї інформації безпосередньо від пана Гайдая. Однак він засідання сесії покинув завчасно, попри те, що є головою районної адміністрації та депутатом районної ради. На засідання сесії він більше так і не повернувся. На робочому місці ми його також не застали. Держава відшкодує витрати на комунальні послуги тим сім'ям, які не встигли оформити субсидії до опалювального сезону. Це гарантовано відповідною постановою Кабміну. Номер 848, повідомляє урядовий портал. Відзначається, що кошти відшкодують, навіть якщо родина подасть документи у листопаді чи грудні, незалежно від виду опалення. У разі надходження заяви про призначення субсидії, до прикладу, у грудні, безповоротна допомога уряду буде призначена з початку опалювального сезону, йдеться у повідомленні. Громадянам також нагадали, що для отримання субсидій необхідно заповнити лише заяву та декларацію про доходи. На Закарпатті у вересні найбільше здорожчали яйця, олія та хліб. Індекс споживчих цін по області у вересні 2018-го порівняно з серпнем склав 102%, з початку року – 107%. Найбільше подорожчали яйця – на 12%, олія соняшникова – на 3%, хліб – на 3%, м'ясо та м'ясопродукти – на 1,5%, молоко – на 1,5%. Водночас подешевшили цукор – на 0,7%, овочі – на 0,3%, макаронні вироби – на 0,2%. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли на 1,5%. Ціни на транспорт у цілому подорожчали на 2,8% за рахунок зростання цін на паливо та мастила на 5%. Послуги ресторанів та готелів подешевшали на 0,4%, повідомили у Головному управлінні статистики в Закарпатській області. Якщо вам цікаво дізнатись про енергоефективність як пріоритет для держави, про айфоманію, панацею 21-го сторіччя, про те, чому таке дороге пальне та чи можна вплинути на ціни на автозаправках, дивіться третій випуск програми «Бізнес-файл», як завжди, у четвер о 20-й годині. На Мукачівщині затримали чоловіка, який виніс комп'ютер із держустанови. Інцидент трапився 23 жовтня неподалік села Нижній Коропач на Мукачівщині. У Головному управлінні Національної поліції розповідають, що патрульні помітили чоловіків, які переносили комп'ютерну техніку. На місце одразу викликали слідчу оперативну групу, яка з'ясувала, що крадії проникли в приміщення держустанови та приватної фірми, які знаходились в одній будівлі і викрали комп'ютерну електротехніку та документацію товариства. Одного з них, 41-річного, чоловіка затримали. Відкрито провадження за фактом крадіжки, поєднаної з проникненням до приміщення. Речові докази, викрадену техніку, документи у поліції вилучили. В Ужгороді модернізовують стадіон «Авангард». За проєктом тут має з'явитися нова бігова доріжка, головне поле буде повністю оновлено. Вартість об'єкту – 18 мільйонів гривень, з яких 16 – це кошти Державного фонду регіонального розвитку. У перспективі ж тут планують створити футбольну академію. Більше розкажуть мої колеги. Змагання з бігу, футболу, ще кількох десятків видів легкої атлетики зможуть проводити на реконструйованому стадіоні «Авангард» тільки на капітальне будівництво бігової доріжки, яка може отримати сертифікат для проведення міжнародних змагань, пішло 16 мільйонів гривень. На поле зі штучним покриттям витратили 15 мільйонів. Воно відповідатиме вимогам ФІФА. Ще 5 мільйонів на оновлення центрального поля. Останні два проекти профінансовані угорським футбольним клубом «Кішварда» за участі Федерації футболу Закарпаття. Доріжка фінансується з фонду регіонального розвитку за участю співфінансування міста Ужгорода. У розмірі загальна вартість об'єкту біля 18 мільйонів, 15,5 мільйонів або 16 мільйонів дає фонд регіонального розвитку і 2 мільйони співфінансування міста. Проєкт розроблявся десь 2 роки. Після завершення робіт стадіон стане одним з кращих в Україні. Він може отримати другу категорію міжнародної федерації. Разом з тим стане ареною для тренування молоді та проведення змагань серед чемпіонів. Він не може бути просто як стадіон, якого будемо споглядати. Він має бути в першу чергу і для місцевих, і для дітей, і для жителів. Це як соціальний проєкт. В цьому ж стадіоні ми плануємо проводити і чемпіонати України, і міжнародні матчі, і зустрічі. Тобто ця арена має отримати такий новий свій виток в розвитку. За кошти міської ради Ужгорода провели ремонт роздягальні для легкоатлетів. На перспективу планують вирішити і питання із аварійними трибунами.
Були попередні консультації, на сесії були виділені кошти в розмірі 100 тисяч на східну трибуну, але за попереднім висновком експертів, вона знаходиться в аварійному стані. Єдиним правильним рішенням буде її повністю знос і потім нове будівництво. Але якщо дивитися так на перспективу, я думаю, що правильним було вже проєктування всіх трибун, а не тільки східної. Вже за тиждень-два роботи на 99% будуть завершені, тільки розмітку через погодні умови нанесуть уже весною. На пожежі в Ужгороді врятували 2 людей та ще 15 евакуювали. 24 жовтня рятувальників повідомили про загорання в 5-поверховому житловому будинку на вулиці Тихого. На момент прибуття ДСНСників горіли речі у вітальні до кімнатної квартири на 3-му поверсі. У сусідній кімнаті загоряння вогнеборці виявили 75-річну власницю оселі та її 49-річного сина. Люди вже добряче надихалися продуктами горіння та не могли самотужки вибратись з помешкання. Рятувальники негайно вивели потерпілих на свіже повітря та надали домедичну допомогу. На Закарпатті у вантажному потязі, що їхав до Словаччини, прикордонники Чопського загону виявили партію контрабандного тютюну. 2,5 тисячі пачок цигарок, загорнуті в чорну поліетиленову плівку, намагались приховати від прикордонно-митного контролю в залізничній руді в одному з вагонів потягу. Наразі тривають заходи зі встановлення осіб, причетних до контрабандної діяльності та вартості вилучених тютюнових виробів. «Всихання річок та криниць» – документальний фільм про причини зміління водних артерій презентували в Ужгороді, в єпископській резиденції Мукачівського греко-католицької єпархії. Також присутнім розповіли про діяльність комісії у справах екології. Тему продовжать мої колеги. Завжди є вода. То було минулого року. Цього року вже там води немає. Екологи пояснюють, річки міліють внаслідок зміни клімату. Такі наслідки потягнули за собою ще й 10-літні вирубки лісів. І ніякого контролю немає за цим. Тобто абсолютно небагато часу пройшло і абсолютно все міняється. В першу чергу гідрологічний режим, рослинний, тваринний світ. А ще кілька років тому словацький інвестор Штефан Вальо говорив про цю проблему в краї. Кожні 2 роки він відвідував місця, які постраждали від повені, та відгукнувся допомогти районам Закарпаття, котрі потребували допомоги. Перечин має воду з колодцю, а колодці су наповнені пресаком з Ужгороду, з Ужу до колодцю. Практично Перечин не мала воду, я сипав один день, то був рок 2009, я сипав один тиждень дамбу на берег, вода се підняла, розмила дамбу, через тиждень опять. Але замість виправляти екологічну ситуацію, людська рука продовжує діяти в цьому ж напрямку. Зараз ми підготували від різних конфесій, по крайній мірі католицька церква, вона чітко підготувала свою резолюцію, виклала свою позицію з питань захисту Боржавського гірського хребта. Екологи також піднімають питання спалювання сміття та сухостою, автомобільних шин на Великдень та продаж первоцвітів, яких в жодному разі не можна зривати. Через всі ці фактори природа неабияк потерпає, тому спеціалісти рекомендують берегти навколишнє середовище. Адже окрім повеней, можливі і інші кліматичні проблеми. На Хущині вперше відбувся ярмарок здоров'я, організований Хуським центром первинної медико-санітарної допомоги за сприяння місцевої влади. Захід влаштували, щоб розповісти місцевим про реформування медицини та познайомити їх з сімейними лікарями, з яких вони зможуть обрати, з ким підписати декларацію. До слова, загалом в районі укладено майже 35 тисяч угод між пацієнтом та лікарем, що становить 30% від загальної кількості населення. Ярмарок здоров'я – відносно новий захід, а проводять його задля ознайомлення населення з медичною реформою та роботою сімейних лікарів первинної ланки, які є невід'ємною її частиною. На Хущині ярмарок провели вперше. Я б хотів відмітити, що рішенням депутатів Хуської районної ради було засновано комунальне некомерційне підприємство «Хуський центр первинної медико-санітарної допомоги». І безпосередньо це рішення було направлено тільки для одного – для того, щоб наблизити медичну послугу безпосередньо до мешканців Хуського району. Ми запланували цей ярмарок дуже давно. Чому ми його запланували? В першу чергу, щоб наблизити нас як лікарів до наших пацієнтів. Показати, що ми відкриті, готові до змін. На ярмарку місцеві в першу чергу знайомились з лікарями, обирали серед них свого і могли підписати з ним декларацію.
На даний час у нас укладено близько 35 тисяч декларацій, що становить 30% від загальної кількості населення в нас в районі. Очікуємо, що до нового року ми зможемо заключити близько 50-60% декларацій. Щодо формату проведення заходу, так це як консультації лікарів, так і їх доповіді про найпоширеніші хвороби. Алергія на нинішній час є захворювання, але за кордоном воно вже є як стан. Розумієте, як стан. Ми його кваліфікуємо як захворювання. Сюди йдуть, ну, звісно, всякі висипки, кропивниця, там ексудативно-катаральний діатез і, звісно, вершина – це бронхіальна астма. Але при правильному життєвій позиції з цими речами треба качественно жити. Кожен охоче мав змогу перевірити гостроту зору, визначити рівень цукру в крові, пройти отоскопію, визначити індекс маси тіла, виміряти артеріальний тиск. Але хочу я провірити, і кожен, бо, думаю, провірить сьогодні тут у вас. Під час відкриття наголосили на значимості медичних нововведень у державі. Це дає, перш за все, кошти, які будуть виділені Національну службу здоров'я на Центр первинної медико-санітарної допомоги. Загалом можемо констатувати, що фінансування, яке було по формулі розрахунку на 2018 рік, і фінансування, яке проводиться уже на даний час на момент укладання порядка 25% договорів із лікарями-сімейниками, складає в два рази більше. Крім того, організатори висловили сподівання, що такий захід стане традиційним. В Ужгороді до Всеукраїнського дня боротьби з поліомієлітом влаштували акцію, під час якої волонтери та представники фонду «Ротарі» розповідали про необхідність вакцинації. Найбільш вразливими до вірусу є діти до 5 років і, на жаль, ліків від цієї хвороби немає. За роки незалежності 70% в середньому було привито дітей, прищеплено дітей. І це є мало, тому що в випадку попадання дикого вірусу, а така підозра була 2 роки тому назад, як ви пам'ятаєте, загине дуже багато людей або стане каліками. Вакцину від поліомієліту вводять кілька разів, і вона захищає людину впродовж всього життя. Тому організатори вкотре нагадали про необхідність вакцинації. Закарпатські спортсмени вибороли медалі на чемпіонаті України серед фехтувальників паралімпійців. Команда із Закарпаття відзначилась майстерністю і привезла додому 6 особистих і 3 командні медалі. Серед переможців – студенти УЖНУ Максим Магула, Тимур Попадич, Вадим Шутко, студенти факультету здоров'я та фізичного виховання Валерія Січка, студентка МЕФ та Надія Діолог – випускниця УЖНУ. Як повідомляє тренер Емілія Мадір Фазикош, наразі команда вже готується до Кубку світу і перебуває на зборах у Конча-Заспі. Голландія надіслала закарпатському селу 10 тисяч тюльпанів. За підтримки посольства Королівства Нідерланди в селі Невицьке на Закарпатті облаштували клумбу з оригінальних голландських тюльпанів. Реалізувати цей проект вдалося в рамках конкурсу «Неймовірні села України-2018». В результаті саме село Невицьке отримало такий подарунок. До висадки тюльпанів приєдналися представники посольства Королівства Нідерланди в Україні. Тюльпанову клумбу розмістили біля знаку «Люблю Невицьке». Вона являє собою копію флористичного парку Кенкенков в Нідерландах. Дедалі більше населених пунктів приєднуються до проєкту «Відкриті екскурсії». Кожної третьої неділі місяця краянам пропонують абсолютно безкоштовно відвідати цікаві місця, дізнатись більше про історію рідного міста або району. Наші журналісти приєднались до однієї з таких, тож своїми враженнями від побаченого поділяться вже за мить. Кожної третьої неділі місяця практично у кожному населеному пункті Закарпаття проводять вільні екскурсії. Цього разу в Іршаві вирішили розширити географію пізнавальних локацій і пішли на Смириковий камінь. Організувати похід саме на Смириковий камінь вирішили з кількох причин. Основні – це показати багатогранність регіону, його природні родзинки і можливість насолодитися так званим бабиним літом. Ознайомлення його є десь в такому не вже стандартному режимі екскурсії по центру міста, по різних його, ми до цього ще повернемося, але поки яка от є ще така тепла осінь, гарні ці осінні барви, ознайомитися з цими прекрасними краєвидами.
Смириковий камінь знаходиться на території заповідника «Зачарований край». Піднятися до нього можна через кілька населених пунктів. З села Осій доведеться подолати 7 кілометрів. З Ільниці йти менше – 4. Підйоми не різкі, принаймні до самих кам'яних глиб, а тому вважається, що маршрут нескладний. Чималих зусиль доведеться докласти, щоб вибратися на саму вершину. Але воно того варте. Екскурсоводи кажуть, що найбільше туристів тут влітку. Під самим камінем є така невеличка ніби пещерка, да, відкриття. І там, якщо ти приходиш навіть не у вихідні, а в будні дні, завжди хтось там може розбити намет, розкласти таке невеличке вогнище і смажити собі такий як невеличкий обід. До речі, назва «Смириковий камінь» може комусь здатися недоречною, оскільки оточують мальовничу місцину букові ліси. Чому саме це називається на «Смириковий камінь»? Тому що кругом цих магматичних таких глиб, які є, як це є вторинний кварцит, саме порода, кругом них дуже багато у свій час росло смирек первоначально. Тому десь вони отримали цю назву, тому що такі виступи цих кам'яних глиб поміж смереками. Ну а зараз бачимо трохи, як вже смереки десь їх переманюють більше букові ліси. В ході екскурсії відвідувачі могли не лише послухати про смириковий камінь, а й дізнатися про особливості місцевої флори та фауни. Чимало присутніх чи не вперше в житті побачили плямистих саламандр. Емоції лише позитивні. Мені сподобалося, що ми з однокласниками пішли на таку красиву гору, яка називається Смириковий камінь. І ми дуже багато побачили всяких фігур, були на вершині Смирикового каменя. У мене велике бажання було пойти в гори, тому що шанс видався. Здесь побувати на Закарпатті, значить, потрібно походити в гори. Ну, і тут як-то случайно, або це не случайно. Вот. Я узнала об этой экскурсии, пошла и не жалею, мне очень нравится. Справа в тому, що я тут в цьому мальовничому унікальному куточку Закарпаття ще не встигла побувати, тому вирішила скористатись такою можливістю і приїхала, щоб ознайомитись, подивитись на природу, на цей справді зачарований край. Ну, вражень, звісно, багато дуже. Враження словами не передати, мабуть. Тут дуже гарно, природа, свіже повітря. Отже, зробити собі яскраві вихідні можна завжди, тим паче на Закарпатті, де так багато унікальних місцин. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Презентація видання «Книга про патріотизм. Благодійність понад усе. Допомогти іншим». Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі в наступних випусках.